Студенти Одеської юракадемії пройшли курс лекцій, які читали швейцарські викладачі, професори Інституту Європи при Цюрихському університеті. Освітній проект тривав з 17 по 25 жовтня. Усі дисципліни викладалися англійською мовою. Головні теми лекцій – право Європейського Союзу, європейська інтеграція та ключові положення угоди про асоціацію. Сертифікати про проходження курсу студентам вручив президент Одеської юракадемії Сергій Ківалов. Этот сертификат невероятно важен для меня, так как я в будущем планирую работать в международно-правовой сфере. Также вот подобные мероприятия, они помогают нашей стране, студентам двигаться вперед в направлении Европейского Союза. Для меня, как ни для кого другого, важно изучать международное право, потому что я выбрала для себя эту специальность и поняла, что мне это интересно. Я благодарна Сергею Васильевичу, благодарна нашему университету, Национальной юридической академии, за то, что у нас есть такие возможности, за бесценный опыт, за то, что Сергей Васильевич приглашает к нам в университет иностранных гостей, и мы можем прослушать вот такой вот чудесный курс по евроинтеграции на английском языке. Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки міцним зв'язкам Юракадемії з Інститутом Європи. Протягом 6 років до вишу приїжджають швейцарські професори. Починаючи із 2013 року, українські викладачі беруть участь у міжнародній мережевій конференції з європейської інтеграції і права ЄС англійською мовою. А взимку 2017 року було організовано навчальний візит студентської групи Юракадемії до Швейцарії. Щорічно понад 2000 студентів, аспірантів і викладачів університету проходять стажування, беруть участь у різних конференціях і освітніх програмах у провідних вишах Європи і Сполучених Штатів Америки. На базі Юракадемії проводяться міжнародні конференції та симпозіуми, результати яких впливають на розвиток юридичної науки і практики не лише в Україні, але й у Європі загалом.